Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, я вже казав вам, що цефалоподи, зокрема восьминоги, непересічні створіння, наділені потужним інтелектом. Ось подивіться, що виробляє цей красень. Він майже переконав нас у тому, що ніякий він не восьминіг, а кораловий риф чи якась морська рослинність. Сьогодні я хочу познайомити вас зі справжнім генієм серед цієї родини – кокосовим восьминогом. У цьому створінні неймовірно буквально все. Ці малюки використовують наявні матеріали для створення укриттів і засідок. Кокосовими їх називають тому, що вони залюбки послуговуються шкаралупою кокосів у якості імпровізованої мушлі. Кокосові восьминоги – хижаки і не греблюють скористатися мушлею щойно впольованого молюска, аби зачаїтися в ній і вполювати ще когось. Отже, уявіть собі, кокосові восьминоги демонструють так звану поведінку «tool use», тобто навички використання інструментів. Доволі довгий час була розповсюджена думка, що таке вміння притаманне тільки вищим приматам і людині. Згодом перелік обдарованих доповнили птахи і деякі ссавці. Але восьминоги, вони, як на мене, переплюнули всіх. Захоплені зненацька без укриття кокосові восьминоги влаштовують цілі вистави зі світловими і кольоровими шоу і миттєвим перевтіленням. Вони напружують м'язово-шкіряний мішок і раптово вкриваються пухирцями, маскуючись під ґрунт. Перефарбовуються, вивертають свої світловидбивні присоски. А ще характерна захисна поведінка кокосового восьминога – біпедалізм, тобто пересування на двох кінцівках. Тварина складає 6 своїх ніг або на голові, або навколо імпровізованого укриття і рухається на двох. Учені припускають, що так тварина намагається імітувати вільне плавання кокоса чи мушлі у товщі води. Неймовірні істоти з неймовірними здібностями. Такі вони цікавинки підводного світу. І я все ще маю що про них розповісти. До нових зустрічей!